українську мову. Добрий вечір. Дорогі радіослухачі. Слава Ісусу Христу. Марші табір 87-го року був дуже цікавий. Дуже цікавий тим, що ми мали дуже бурхливу погоду. Водолаження, вітроплавання, вітряництво, плавання. Дуже високий мораль, і мені здається, що вони звідси виїхали. Слишкого каменя, де вони всі забавлялися знаменито. Знаменито. Але і нас він мало. Такі інші речі. Хлопці і дівчата разом. Дуже задоволені. Наприклад. Дуже бурхливу погоду. Водолаження, вітроплавання, вітряництво, плавання. Такі інші речі. Дякую. Знаменито.